Діма, я розумію, сума велика, але у вас залишилось 2 тижні. Ну, можливо, трохи більше. Христос воскрес! Воскрес, воскрес, воістину. Через фотографію благодать Божа не передається. Так я... Вибачте, служба вже закінчилась, я зачиняю церкву. Ага. Ідіть з Богом. З Богом? Добре. Ну? Соня, сестра моя, попала в аварію. Та я знаю. Ну, так що? Лікарі сказали, потрібно 20 тисяч доларів. Я б думав, ви не змогли б? Ні, не зміг би. Звідки? Звідки в мене такі гроші? Вибач, але... Але у мене для тебе дещо є. Ваша колекція ікон Рудковича не повна? Я знав, ну і що? А ось. Ось що. Подивіться. Це вона? Так. Це п'ята. Вона ж зникла ще у війну. Всі так думали. Але нещодавно я своїми очами її бачив. Ви не уявляєте собі, яка це краса. Ну так а де ж вона? Вона у тебе? Ні. Ні. Але вона дуже скоро може бути у вас. Скільки ти за неї хочеш? Ти що, зовсім з глузду з'їхав? За це 10 років дають. Як мінімум 10 років. Мікс, я тобі кажу, що це буде просто обмін. Дублікат є. Змінимо, ніхто і не в'їде. Ляч дає 30-ку. Та хай він сам іде за ту 30-ку. 30 тисяч доларів. Доларів. Я віддам лікарям 20 тисяч. А ти вважай на дачу з'їздив. І 10-ка в кишені. Мені більше нема до кого йти. Де ікона? А тут мала бути. Вали!
Алло. Алло, здрасте. Ні, і ікони немає на місці, і священник лежить на підлозі, мабуть, мертвий. А що нам робити? Я зрозумів. І що? Каже, заспокоїтись і їхати на Київ. Нас кинули. Опа! А ми до вас. Ну що, ти знаєш, чого ми тут? Та знаю, знаю, звичайно. Куди ж ти зібрався? Ми тут з привітом від Захара Семеновича, а ти? Та я... Ікона де? Поки що немає, але це технічні проблеми. Дуже скоро вона буде тут. Скоро? Зачекаємо. Я відділю. Толя, що це за хрінь? Що це в біса за хрінь? Я в тебе запитую, що це за... Та заспокойся. Це нормально, порішаю. Що все нормально? Подивись, 100-кілограмовий хряк з болтом між ребрами. Це нормально? Ні, пацани, ми реально перепутали поверхи. Толік, ну ти псих. А що я мав робити, Бодя? Алло, шах. Так, ікона у нас. Але у нас маленька проблемка. Важкий кабан попався. Що з цим ми будемо робити? Тут диші, що? Вставай, запаковуй. Вставай. Ва, будеш кричати, я тобі яйця повідрізаю, зрозумів? Ікона! Що ікона? Ікона підробна. Але я знаю, де справжня.